ефірі стильна театрально-мистецька програма «Культура – це модно». І з вами Карина Сухіна. Дивіться у цьому випуску. Гамарджоба – фестиваль нового грузинського кіно вперше в нашому місті. Український блокбастер – всеукраїнська прем'єра історичної стрічки «Король Данило». «Буду з тобою» – презентація в Запоріжжі 6-го альбому гурту «Без обмежень». Грація та витонченість, як на балу хризантем танцювали Падеграс. Сімейна виставка – перша презентація неймовірних експонатів від запорізьких митців. Нові імена. В Запоріжжі відбувся фестиваль грузинського кіно. Такий захід відбувається в Україні вже 14-й рік поспіль. Проте до нашого міста він завітав вперше. І це не може не радувати, адже запоріжці змогли побачити стрічки як від вже досвідчених режисерів, так і тих, хто тільки на початку свого шляху. Тож, чим дивували запоріжців, зараз я вам розповім. У холі кінотеатру імені Довженка одразу зустрічають гарні дівчата, вбрані у грузинський національний одяг із пляшкою вина у руці. І це не випадково, адже тут святкували 14-й фестиваль нового грузинського кіно. Перед показом відвідувачі мали гарну можливість куштувати солоденького або напівсолоденького справжнього грузинського. Смакують та чекають на прем'єру. Я прийшла на просмотр фільму. Чому? Тому що я взагалі 4 рази була в команді по організації міжнародних кінофестивалів «Брігантіна» бердянських. Займалася транспортним обслуженням цих фестивалів. І тому мені цікаво взагалі, от культура як розвивається. Я знаю, що наше українське кіно пішло далеко вперед. І цікаво, як у наших братів-грузинів. Дай Бог їм успіхів. І я рада, що попала на цей фестиваль. Приємним сюрпризом для глядачів перед прем'єрним показом першого фільму фестивалю став виступ грузинського колективу «Імеді». Запальними танцями юні артисти створили справжню атмосферу свята. А як співали, адже грузини завжди славились своїми неймовірними голосами. І склалось таке враження, ніби ти на хвилиночку опинився в чарівній та колоритній Грузії. Згодом після виступу колективу «Імеді» перейшли до перегляду фільму. Відкрився фестиваль грузинського кіно стрічкою «Сповідь» про життя священика, що приїхав у село. І щоб долучити людей до церкви, організовує маленький кінотеатр. Режисером фільму постала Заза Урушадзе. Протягом 5 днів кожен охочий міг придбати квиток та подивитись новий фільм. Кожного вечора у кінотеатрі відбувалась прем'єра. Усі стрічки на мові оригіналу з українськими субтитрами. Водночас із фестивалем відзначили і 100-річчя встановлення дипломатичних відносин між Україною та Грузією. Ви знаєте, зараз багато програм. Ну, ми, до речі, беремо як громадська організація «Кульпрожектор», ми, до речі, ще регіональний партнер міжнародного фестивалю «Докудейс.UA» вже 5-й рік. І я, наприклад, казала, що цього року навесні приїжджала велика грузинська делегація з документалістів, документальне кіно. Я, наприклад, дуже вражена розвитком цих всіх людей. Вони всі молоді, гарячі, амбіційні, з багатою кількістю ідей. І я впевнена, ну, я, до речі, хотіла, щоб і українські делегації, кінорежисерів також їздили в Грузію. І був, наприклад, якийсь український крутий фестиваль, і запоріжці теж в ньому брали участь. Так, да, треба контактувати, тому що без контакту, раніше було тяжело, не було інтернету, не було зв'язку. Люди как-то переписывались, убегали, что-то идея появлялась, что-то создавалось. А сейчас очень легко все это сделать, но всегда надо быть вместе, контактировать и ехать
таких странах, каких, которые много чего можно взять, можно чего показать, много чего интересного узнать. Цілий тиждень кінотеатр імені Довженка приймав у себе гостей, а запоріжці насолоджувались грузинськими вечорами. Тож початок покладено. Співпраця із грузинськими режисерами – це чудовий шанс обмінятися досвідом та налаштуватись на креативні, ще більш цікаві ідеї. «Король Данило» – перший український блокбастер вийшов на екрани усіх кінотеатрів країни. Режисером стрічки постав вже давно відомий у сфері шоу-бізу Тарас Химич. Над картиною працювали рік, знімали у найяскравіших куточках країни. А це на хвилиночку близько 30 живописних локацій – у Львові, Запоріжжі та Прикарпатті. Для зйомок навіть довелось побудувати середньовічне місто Холм. Ми мали змогу особисто поспілкуватись із головним героєм стрічки – королем Данило та запросили до нас на телеканал. Сергій Ярмошенко розповів про процес його перевтілення, а також поділився з нами подробицями зйомок стрічки. Якими саме, зараз повідаю вам. Інколи те, що ти бачиш, змушує тебе боятися. Події розгортаються у далекому 1238 році, коли Данило разом зі своїм братом Васильком напали на прикордонний замок таємного ордену. Завдяки своїй винахідливості Данило захоплює магістра в полон. Головну роль у стрічці Данила Галицького зіграв наш земляк Сергій Ярмошенко. Чоловік 18 років працює на Хортиці у кінному театрі і майже не мав жодних проблем із роллю. Ті навички, які в мене є, володіння зброєю, вершником і так далі, то на той час, якщо треба було для короля, ну, я їх виконував. І саме треба було підтягнути акторську роботу, бо, наприклад, сцени, які треба було грати, для мене невідомі, наприклад, це кохання, якісь там різкі зміни емоцій, то треба було над цим працювати. У стрічці Данило подорожує багатьма небезпечними місцями. Всюди чатують загрози. Доїде чи не доїде, козаче? Один такий небезпечний момент зі зйомок Сергій Ярмошенко запам'ятає назавжди – зустріч віч-навіч із дикими зубрами. Ми приїхали до цього вольєру, вони повністю були, ну, великий, величезний дуже вольєр, вони мали огорожу, але територія величезна просто. І той, хто за ними наглядав, він так запитав, ви що хочете, зайти до них? Ми так, ну так, і він так, я не хочу на це дивитися. Розвертається, йде, потім такий каже, я б вам цього не радив. І він такий відходить, Тарас на мене дивиться, ну що ти думаєш? Я кажу, ми ж приїхали знімати, будемо знімати. Я беру сокиру і йду в вольєр разом з камерою. Дуже багато сил довелось прикласти над роботою з декораціями, тому як дуже складно було знайти те, що залишилось від 13 століття. Аби відтворити епоху, довелось навіть побудувати середньовічне місто Холм, яке після зйомок не зруйнували, а залишили як історичну пам'ятку. З костюмами виникло не менше складнощів, адже довелось витратити дуже багато часу на деталі. Ти говориш як політик, що бажає домовитись про мир. А яка ціна цього бічого? Не тобі про це думати, ціну вже визначено в небо. За словами режисера, Сергій Ярмошенко не одразу отримав головну роль. Першу її намагався зіграти тернопільський співак та фріфайтер. Але, як кажуть, не судилось. Його замінив наш запорізький козак. Після затвердження на головну роль Ярмошенко одразу почав багато вчитися. Зокрема, аби покращити свою розмовну українську, почав брати приватні уроки української мови, оскільки у повсякденному житті він здебільшого російськомовний. В майбутньому режисери планують розширити фільм до розмірів серіалу. Ну, я вам скажу, для людини, яка займається середньовіччям, то для мене це найліпша роль. А я вам скажу, у нас, наприклад, планується зніматися «Король Данила» серіал, тому це тільки початок. Тож ще одна зірка засяяла на небосхилі кіномистецтва – актор Сергій Ярмошенко. А от український кінематограф поповнився ще однією неймовірною стрічкою – «Король Данило», в якій знімались наші земляки. Чим ми, запоріжці, дуже пишаємося. Тому обов'язково вам раджу подивитись фільм. Хочеш брата – віддаш землю. Ви
дивитесь програму «Культура – це модно». Далі у випуску. 100% хіти. Презентація нових композицій від гурту «Без обмежень». Бал «Хризантем». Як в Запоріжжі влаштували світський раут. «Грані» – перша персональна виставка Анастасії Митькової. «Буду з тобою» – так називається новий альбом, на підтримку якого учасники гурту «Без обмежень» відправилися у всеукраїнський тур. На їх рахунку це вже шостий. Хлопці стрімко досягають найвищих щабель у музичних чартах, створюючи справжній якісний український рок. Новий альбом, на створення якого пішло більше 2 років, це збірка 100% хітів. Насолодитись новими піснями встигла вже і я. Скажу вам одне, хлопці неначе роблять вистріл і влучають у саме серце кожного. Ти застрягла в моєму серці, як куля посеред бою. Розстріляний і бездиханний, воскрес під твоєю рукою. Накладені зверху плити, так важко їх нести часом. Та сяє твоє миле личко, так світло і ясно. Він мріяв з дитинства стати космонавтом, але його мрія не здійснилась. І це дуже добре пожартував фронтмен гурту «Без обмежень». Тому що тепер він творить справжній український рок. А розпочиналось все у Мукачево, у Закарпатті. Впродовж часу склад групи змінювався, і згодом її очолив вокаліст Сергій Танчинець. У 2007 році неочікувано гурт міняє назву і випускає свій перший альбом «Underground», а згодом і заявляє себе у відомому телевізійному шоу «X-Factor». Пісня «Без неї ніяк» стала доленосною. З того часу це відомий український рок-гурт, якого знають всі, без обмежень. Мільйони фанатів, сотні концертів. Що ще може бути краще? З масштабним туром завітали і до Запоріжжя. Фронтмен гурту поділився деякими особливостями альбому «Буду з тобою». Серед 8 композицій є пісня Миколи Мозгового «Кохана». Цей ліричний музичний твір отримав нове потужне звучання завдяки власному оригінальному аранжуванню. На рахунок Миколи Мозгового. Не мали ми досвіду, я навіть не хочу сказати це, не хочу називати це кавером, але виготовлення якогось свого бачення на пісні інших авторів, композиторів та поетів. І тут Олена Мозгова запропонувала нам взяти участь в вечорі пам'яті Миколи Мозгового 1 вересня. Ми з задоволенням погодились і довго обирали пісню, було декілька варіантів, але мені одразу запала в душу пісня «Кохана», тому що вона подібна, як на мене, вона подібна до музики, яку ми граємо в гурті «Без обмежень». Усі пісні, що увійшли до альбому, для фронтмена є особливими, адже у кожну Сергій Танчинець поклав свою душу та свої переживання. Серед ліричних пісень, в яких хлопці зізнаються у коханні, презентували пісню «Воля», яку присвятили подіям, що відбуваються у зоні АТО, аби підтримати тих, хто день і ніч боронить нашу країну. Композиція стала офіційним саундтреком до кінострічки «Позивний Бандерас», зйомки якого відбувались на справжньому полігоні зі справжніми волонтерами та військовими. Заглянуть, поки жив, воля нам подарує.
На шостому альбомі хлопці не збираються зменшувати оберти, а навпаки – йти вперед до зірок. Як кажуть, порознити простори Всесвіту. Поганий той солдат, який не хоче бути генералом. Так? Ми хочемо великих стадіонних концертів, великих стадіонних турів. І я впевнений, що в нас вони попереду. А якщо говорити про мету, то такої, знаєте, глобальної, величезної, якоїсь там такого задуму, захоплення Всесвіту нема. Ми хочемо займатися тим, що ми любимо робити. Ми любимо грати музику, ми любимо виходити на сцену, нам подобається це робити і дуже добре, що ми маємо можливість. Тож, якщо ви бажаєте почути справжній рок від українських пацанів, ви ще маєте нагоду, адже заключний концерт туру відбудеться в Києві 18 грудня. Дякую! Чи бажали ви колись опинитись у минулому, відчути атмосферу, яка панувала, наприклад, на балах 19 століття, коли дами були вбрані в ошатні сукні, а чоловіки – у фраки? Коли на коло танцю треба було записуватися заздалегідь? Гадаю, це був би цікавий досвід. І нашим городянам в цьому дуже пощастило. Адже втретє у Запоріжжі влаштовують тематичний бал, цьогоріч «Хризантем», на якому пані та панове мали нагоду, як то кажуть, і себе показати, і на людей подивитися. Що то було за дійство, зараз дізнаєтесь. Хризантема. Цю тендітну квітку шанували древні японські поети, зображували її на монетах, а також на її честь влаштовували свято. Воно припадало на золоту осінню пору, коли пишно цвіли хризантеми. Тому однією з традицій було милування цією дивовижною квіткою. Перейняли традицію і запоріжці. Влаштували бал хризантем. Розпочався захід із урочистого полонезу. До балу гості готувались дуже старанно. Заздалегідь відвідуючи майстер-класи із класичних танців. Від свята пані та панове у захваті. У мене з дитинства була мечта попасть на бал, а так совпало, що мій руководитель попросив мене поучаствовать в этом, і грех було не согласиться. Випала така можливість побувати на Олександровському балу. Я вже слышала о ньому, но здесь впервые. Безумно хотіла здесь оказаться, і здесь невероятна атмосфера балу. Довольно-таки интересно, і мені кажется, це мечта кожної дівчинки побувати на балу. На балу учасники продемонстрували свою майстерність у доволі незвичайному французькому танці 19 століття – падеграс. Парний бальний танок з витонченими та спокійними рухами, який обов'язково виконується у парі. Для падеграсу характерні спокійні та м'які рухи, що чергуються з пліє та невеликими фіксованими зупинками. Композиція танцю займає всього 8 тактів. Логічно побудований танок сприяє виробленню умінь триматися в парі. Ми почали плодотворно займатися к этому балу, готуватися. І в этот раз ми почали займатися где-то вже за 3 місяці до підготовки до цього балу. Занимались мы 2 раза в неделю, ну, по 4 часа в неделю, но упорных. Это часов, конечно, много. Они, ребята молодцы, справились. Я считаю, что это уже хороший даже уровень танца. Жодний бал не обходився без музичного супроводу, а співали на цьому дійстві тільки найкраще. Організатори, в свою чергу, кажуть, хочуть зробити світські заходи традиційними для рідного міста, які б об'єднували сім'ї та виховували культуру відпочинку молодого покоління. Це типічна програма балу. Бал – це дійсно таке мероприятие, на якому є красиві естетичні речі, як концертна програма, одновременно класичні красиві танці. І, відповідно, та атмосфера, яка вдохновляє людей. Усі вилучені кошти підуть на допомогу безхатнім тваринам. Організатори планують наступного року також влаштувати бал із благодійною місією. Тож кожен охочий може долучитись та взяти у ньому участь. А от яку тематику уберуть, ми вже дізнаємось наступного року.
грані» – так називається виставка, що днями відкрилась у залі Союзу художників. На ній вперше презентували роботи запорізька дизайнер Анастасія Митькова, а також її батьки – митці Наталя та Володимир Луценко. Представлені картини намальовані у різних техніках – ляльки виготовлені із дерева та шкіри, а також різноманітні пейзажі. Подробиці далі у сюжеті. Батік, олійний живопис, графіка – і це ще не всі техніки, в яких представила свої творіння запорізька дизайнерка Анастасія Митькова. Свою першу персональну виставку назвала «Грані», адже грань – це частинка чогось цілого. Але коли вона окремо, то на ній можна більше сконцентруватись та приділити більше уваги. Окрім картин, дівчина ще презентувала неймовірних ляльок. Кожна для неї особлива. Є ляльки, зроблені з сучасних матеріалів, полімерної такої глини, яка запікається. Є ляльки, які зроблені з більш таких традиційних технік. Наприклад, вони зроблені з дерева, вирізблені частково. Частково там техніка текстильної кукли. Є повністю текстильні кукли, вибачте, ляльки, і ну, це різні матеріали, які були вибрані відповідно до того, який задум я втілювала. От Настенька сьогодні удивила, не стільки різнообразієм своїм, і головне, що вона ще в пошуку. А це для художника, художник повинен всю життя шукати, не зупинятися. Поэтому то, что я сегодня увидела, ну я просто в восторге. Я даже немножко как бы подкормилась вот этим творческим процессом. Також можна було побачити роботи художниці та матусі Анастасії Митькової, а також члена Національної спілки Союзу художників Наталі Луценко. Жінка представила свої найкращі роботи, написані за останні 27 років. Малює у дуже незвичайній авторській техніці – акватіпії. Акватіпії – це я зайнялася ними з 90-х років. Це техніка така, яка, ну, як би вона доступно смотрится, дети занимаются иногда, и мы это. Но я ее начала продвигать в плане не пятнографии или клексографии, как она вроде как считается, а в плане того, что добиться пейзаж, там, допустим, даже портрет, сюжет какой-то, значит, какое-то состояние природы и так далее. Ну, я думаю, получалось, она, потому что, ну, как, и мне нравилось, и успешно на выставках участвовали. А ще неможливо було не відмітити ось ці картини Володимира Луценка. Є також офорти, гравюри на металі, монотипії, різновид графіки, а також малюнки простим олівцем. В кінці зала ви можете побачити роботи мого тата. Він, на жаль, вже не з нами, він помер декілька років тому. І може бути, що у 2020 році буде його виставка меморіальна, персональна. Це буде цікава подія, обов'язково завітайте. У наступному році Анастасія планує зробити персональну ювілейну виставку своєї матусі. В свою чергу Наталя Луценко мріє про написання картин олією на пленері. Тож, якщо ви бажаєте зазирнути у дивний світ чарівних робіт та дізнатись особисто про нові техніки від самих авторів, тоді вам обов'язково треба зазирнути до виставкової зали Союзу художників. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали чимало яскравих вражень від мистецьких сюрпризів. Вже у наступній програмі ми зустрінемось із учасниками муніципального естрадно-духового оркестру «Jazz City Big Band» та ще багато цікавого. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Z».